що ж, приїхав другий город крупити від колорадського жука і досі почав. Тут перед тим десь біля двох тижнів крупив актарою. Знову появилися. Але картопелька файна. Така буйна, буяє. Приїхати додому. Що не зробимо. Я вже такі курчі, щоб взагалі з'їли. Хіба почекаю трошки. Начав дощ, один город покропив. Собі покропив мікродобривами. І напевно, що... зря. І дощу треба. Земля дуже пересохлена, така суха. Тут пісок. Взагалі. Таке аж чорне від них щось. Аж... так. Жуки гадять. Таким чорним. Колорадо. Що значить не обробити картоплю перед посадкою? Якимось препаратом? А вже перестає, може зараз буду крупив. Вже перестає, трошечки пішов, зараз підсохне. Буду крупити. А дощик падає і падає. Напевно нічого не буде з того. Трошки зачекаю. Саме краще обробити картоплю весною. Колись був престиж, потім вони почали підробляти його. Почало людям картопля не сходити перед посадкою. І тепер є Селестоп. Препарат він на пшеницю, але йде ще на картоплю. Обробив і забув. Тільки собі їздиш, мікродобривами кропиш. Потім фітовтори. Такі. А тут приїхав кропити і дощ. А вони жируть. Гади. Не питають дощ, не дощ. А у них як скільки є. Певно, бачите, нічого сьогодні не буде. Сьогодні, на завтра передаю дощі. Два дні будуть їсти. Один рік було таке, що... той престиж, як почали підробляти. Почали підробляти, то мені картопля тоді не зійшла. То багатьом людям не зійшла. Перейшли на Селестоп. Нічого, такий препарат. Та ніби і стимулятор росту є в ньому. Коли ще додавав вимпел до обробки. Але мені здається, він нічого не давав. Вже перестає дощик, зараз буде крупив. Ну, картопля гарна тут. Це моєї сусідки. Я її тут садив. Круплю, обробляю. Ну все, що ще буду казав.